Вітаю вас, друзі. Я ж, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні у нас дуже крутий гість. Причому, я скажу, мені здається, зараз, коли в гостях є військові, значить, тоді це хороший, правильний ефір, в принципі, апріорі. Бо кожного разу, коли ти бачиш не військового в ефірі, у мене зразу, знаєте, по всякому разі, зараз постає питання, а точно зараз потрібно такий ефір проводити? Ну, в даному випадку, в мене просто бінго сьогодні, тому що це ще й музикант, і громадський діяч, ще й мій колега колись працював в одному з видань. Ну, коротше кажучи, все це про дуже круту людину, і ще й не просто круту людину, а зараз це вже фактично біла кістка армійська, офіцерський склад, все от це, друзі. Ну, якщо без жартів, то у нас сьогодні в гостях заступник начальника командира роти, інженерно-саперної роти 3-ї окремої штурмової бригади, а також дуже відомий український ще і музикант. Ну, я думаю, цього досить, Олекса Бик. Вітаю вас, пане Олексе. Вітаю, друже, вітаю. Я сорі за начальник, бачиш, цивільну людину одразу відчувається. Хотів тебе одразу спитати, то все-таки ти себе ще вважаєш музикантом чи вже ні? А я в першу чергу музикант. Все інше, чим я займаюся, це для власного задоволення або для заробітку грошей. Там, да? Тобто, ну, якщо конкретно про війну, то це для власного задоволення. Тому що мочити русню – це святе діло, обов'язок кожного українського козака і ще й не зведька розвага, як показує практика. Хотів пожартувати, щоб ще й фронтові не затримували, було б взагалі гонь. До речі, вам не затримують? Фактично не затримують, хоча там день туди, день сюди іноді було. Ні, це я не рахую. Такого ні. Я маю на увазі там... Минулого року таке було, але десь з осені минулої взагалі таких проблем не виникало. Фу-фу-фу. Бо я знаю, дуже багато знаю, де, на жаль, ця проблема є. І доставали сюди. Там по місяцю. Чував. По місяцю відставання. Чував, я таке, так, місяць то нічого. Зазвичай минулого року бувало і більше затримували. У нас був момент місяців 4 затримка. Ми там вже сиділи за власні кошти, ремонтували все, що можна, їздили геть не на велосипедах. А чого геть? Я з одної ротації виходив на велосипеді. Знайшли в Зеленці розколупаний велосипед. Так. І все, щоб не нести на собі, бо 6 кілометрів до точки. І то ми з моїм замом, я тоді командиром взводу був, а в мене замком взводу. Mm-hmm. То ми вдвох несли, ми то донесли, але велосипед поламався. Йомаю, хороша історія, нічого не скажеш. Добре, ну давай спочатку не про хороші речі, а потім музичка. Садім. Я б сказав так. Ну, правда, те, що співає пан Олексій, точно музичкою назвати не можна. Наприклад, він свого часу написав, ну він є автором, наприклад, дуже відомої пісні «Добровольці Божої чити». Я б вже за одну назву там Гремі видав. Це дуже крутий трек. Це треком можна називати? Я думаю, можна. Мабуть, тоді можна взагалі. До одного дуже хорошого фільму, який, на жаль, зняла людина, яка теж була добровольцем українським, який, на жаль, вчинив свого часу самогубство в 2018 році, Льоня Кантер. Ну, ладно, не будемо про це таке. Я тебе хочу спитати от про що. Ти от тільки-тільки, я так розумію, приїхав з фронту. В тебе є дуже багато таких хороших дописів про те, як, на жаль, збільшується ця от величезна ущелина між цивільними і тим, що відбувається там. От мені дуже цікаві твої враження, коли ти фізично приїхав. Що ти побачив, що ти відчуваєш? Прошу. А що я відчуваю? Те саме практично, що і на Донбасі, коли хожу по містах по донбаських. Якщо від'їхати від конкретно лінії фронту, якщо вона не приходить по місту, в якому ви живете, або базуєтесь, або знімаєте там житло якесь, то війни, як такої, особливо і немає. Та ладно, в Карамах, яка включається на НКМЗ, це вам не наша київська сиренка. Там. Таке саме взагалі. Працюють заклади, працюють кальянбари, ресторани. До речі, знаю, в Карамах пристойний ресторан з грузинською кухнею, до речі. Це от війна вийшла на новий рівень у деяких підрозділів. Та? В вільний день можна поїхати це полковник, в ресторан. Полковник Межевікін приходив, каже, попив кави, каже, та в Києві кава говно, блін, в Карамахі там нормально діяли, там у нас там спеціальна там ефіопська кава. Таксі, не припиняло працювати жодного дня. Більше того, поки ще Бахмут був наш, або принаймні частково наш, то таксі їздило із Констахі. Через часик Бахмут, обстрілювали. Ну, через часик, тоді через Іванівське по трасі їхали. Ну, часик не звертали. Зазвичай тоді ще траса була вільна. І зрештою до каналу там без всяких проблем виїжджали. Когось забирали, когось привозили. Тобто багато людей їздили на фотосесію туди, якраз на таксі. На літачок. Сфоткатись і назад Канстаху. Потім літачка не стало, всі стали в Дружківці фоткатися, бо там дуже подібний літачок. Серйозно? Я бачив таких кадрів, які біля цього літачка фоткаються. Ну, в Дружківці, мирні Дружківці, там, ну, тобто, там якісь там базари під боком. Я ще їм підказую, кажу, хлопці, Василькові такі самі, точно, один в один. Теж так дивиться в небо. В Умані, напевно. Ну, вже да? В Умані, там от в Умані я не пам'ятаю, але точно Василькові буквально на днях бачив. Тому відчуття таке, що
наше суспільство реально розділилося. Зрештою, навіть не на військових і на цивільних, так? А навіть військові розділилися на тих, хто безпосередньо воює, і на тих, хто забезпечує цю війну, тому що це зовсім різні категорії, які навіть кількісно. Будемо говорити відверто, у нас зараз на фронті там займаються безпосередніми бойовими діями, ну, можливо, 1300-400 тисяч, можливо, людей. Ну, мені важко оцінити, я все-таки не... Думаю, до моменту навіть і менше, я тобі скажу. Цілком можливо, що навіть і менше, я так зберу з запасом. От решта або готуються до війни, або перебувають на напрямках, на яких бойових дій не ведеться. Ну, наприклад, мало хто знає, але третю штурмову на початку хотіли закинути на білоруський напрямок. І ми, ну, тобто, якийсь час, навіть якийсь тиждень, готувалися до того, що... Слухай, боже, Мінськ, напевно, пішли, яцкуки взяли, так. Бо я думаю, якби вас туди закинули. Приймати позиції десь там в районі, там, ну, не будемо говорити, де. Ну, понятно. Але сенс в тому, що... Тому люди, які воюють, безпосередньо беруть участь в бойових діях, і люди, які цього не роблять, незалежно від того, чи є вони військовими, чи вони є цивільними в цей момент, це дві різні психології, два різні типи людей. От поясни, будь ласка, поясни, абсолютно, це дуже важливо. Абсолютно просто поясню. От мій побратимчик до мене заїжджав, він вже, на жаль, випав з нашої обойми, він вже присвячений цивільному життю. Вже минуло фактично півроку з того часу, як він на війні не був. Він ще досі не може адекватно реагувати на звуки, ну, на Зеленку. Да? Я живу в селі, наприклад, він до мене приїхав, Зеленку, вона його нервує. Те, що у мене обійстя виходить на Зеленку одним краєм. Не питав, там розтяжки дуже, стоять по правому флангу. Да? Він сапер, я думаю, що він поставив, потім би знімав. Ти диви, а то я зараз почує, так і зробить наступного разу. Не далі, і не попередить тебе. Це дуже відчувається, ну, зрештою, усьому. Там в пунктуальності. Військові, наприклад, вони звикли робити все точно, тому що від цього залежить не лише якась там операція банальна, а чи отримаєш ти підстрачника від командира морального, чи не отримаєш, так? І навіть коли ми от з тобою домовлялися, куди мені їхати, то ти пояснював, куди їхати, як людина цивільна, абсолютно. Абсолютно погоджуюсь. В трьох словах би мені назвав би точку, я б ніколи по ній не помилився. А цивільна людина, вона досить абстрактно описує взагалі, описує якісь сірі будинки, якісь паркани описує. Так я просто намагався, тому що розумієш, іноді ти вже точку скидаєш, людина все одно не туди приїжджає. Я вже намагаюся художньо описати, як їхати. Ну, і зрештою, важко, наприклад, за кермом на дорогах, тому що там на сході, якщо машина з військовими номерами їде, або явно військова якась там колимага котиться, то їй всі поступаються, їй дають можливість проскочити. Якщо їде швидка, це правило, ну, беззаперечне, всі там дають обочину, пускають, швидка має летіти без всіх правил. Тут ось я дивлюся, вони всі тебе підрізають, швидка десь стоїть в заторах весь час. Ну, тобто, реально ставлення до... І швидкість пересування не 200 кілометрів, як ви там їздите, так? Точно. Да? Ставлення до проблематики геть зовсім різне. І, тут немає, може, нічого такого поганого, просто відсутність розуміння. Це говорить про що? Про те, що наша країна, на жаль, не бере участі в війні повністю, як і належить. Опять 16-й рік? Так точно. Ми поступово до цього йдемо взагалі. Якщо, ну, на сьогодні ми не перелаштуємося на інші рейки, якщо ми не зрозуміємо, що ця війна наша спільна. Я туди поїхав на ту війну не для того, що мені самому хотілося. Хоча, звісно, хотілося. Чоловікові не годиться такий глобальний махач пропускати, як на мене. Чоловік завжди має бути там, де отаке от село на село. Там, ну, як це не назви. От, але чесно скажу, взагалі, у мене справу в житті було отаково, своїх власних, і набагато цікавіших, ніж бігати по Зеленках, чи спати там в цьому, вибачте, гівні, там, і їсти ці всі тушонки з банки, взагалі, блін, холодної. То справ у мене було багато, але, як писав ще Котляревський, як общі діла в упадку, забудь отця, забудь матку, біжи, повинність і справлять. Тобто відчуття того, що потрібно це зробити, інакше от ніхто, ну, бо одні кажуть, хто як не ми, інші кажуть, хто крім нас, а ми кажемо, що, опять? А ви, ми, опять ми? Що знову ми? Це я десантники знову... так кажуть, дивись, на тонкий лід стаєш, вони зараз кажуть, не треба, ти не десантник. То довелося робити, і чесно скажу, якщо закінчиться війна, я всім повторюю, всі кажуть, от після війни ти плануєш там якусь кар'єру? Хлопці, яка нафіг кар'єра? Закінчиться війна, зніму от каску з себе. Як закину її кудись в Зеленку взагалі подбавлю? А там розтяжку твій друг поставив? Ні, не треба. Максимум дітьми там в тир раз чи два на тиждень, чи три. Ага, ну і маленький кулемет прикопає у стінах. Це святе взагалі. Показав досвід, що ті, хто нелегально вивіз зброю з війни в 14-15 роках,
В момент повномасштабки виявилися повністю готовими до того, що буде відбуватися. Це ми цілий день початку повномасштабки стояли, да. Ми не стояли, ми то у нас Азов, всі діла, ми там батальйон формували, але зброю нам почали видавати тільки увечері. Ну, хтось раніше отримав, хтось пізніше. Ну, мій взвод почав отримувати її десь там годині 10 вечора. Тобто день початку повномасштабки. Да, це тобі ще повезло. Якби ситуація склалася інакше, то ми могли реально вступати в бій там з ножами, там, да, образно. Ну, звісно, до цього діла не дійшло, але сенс який. Да? Тому зброю завжди треба мати при собі. От через таких людей, як Олекса Бик, потім виникають певні проблеми. От, наприклад, там деякі твої колеги з третьої штурмової, мені висять там одну штуку, яку я маю своєму ДФТГ передати. І нова пошта їх ніхрена не возить. Ти пояснюєш, друзі, це порожній тубус. Ні. Та, Олекса? Так точно. Я заступник командира роти з озброєння. За великим рахунком я можу в машині перевозити автомат ящиками, та, там, наприклад. А цих тубусів, то я можу їх не рахувати, переводивши. Але ось... Це ми після ефіру поговоримо про це. Забирали взагалі на блокпосту під Харковом. О, той самий той блокпост, той самий знаменитий. Мабуть, що так, тому що, ну, реально, причому... Це не київську трасу, коли виїжджаєш, ти маєш на увазі? А, ну, понятно. Як з Ізюма, Харків з'їжджаєш, на в'їзді там блокпостик. От він мене зупиняє і каже, у вас зброя є? Я йому кажу, дядя, ти що, дивись, чи що? Та, звісно, є, у нас війна в Україні взагалі, блін. Він такий, ну, типу, а цей, а... Ну, а як це ви її перевозите? А давайте ми зараз, каже, вашу машину будемо з собакою обшукувати. Я йому кажу, ти в своєму розумі, взагалі, я командир, тоді був командиром, командиром саперної роти, у мене в машині перевозять в таких кількостях тротил і мінно-вибухові, що твоя собака зараз свідомість втратить, як понюхає взагалі, а ти за неї, ну, ти про що говориш? Ну, вони мене хотіли просто відпустити, їм воно не потрібно. Просто у них якась операція, якийсь там майор, то він навіть мені по телефону там казав, що це не можна перевозити, це ми вилучаємо. Вилучай. Вилучай, забирай. Хай воно тобі буде взагалі, зроби собі зв'язочку ще одну. Як у мене знайомі дівчата, які перед кого, знаєш, там, зазвичай дівчата там перевіряють, що в речах не було копієчки, а ти так, ой, звідти, ой, і ще випадає. Так, точно, так, вони ж навіть обшукати нормальну машину не можуть, вони просто стоять, план виконують якісь. І причому стоїть один з них, дивиться на мій автомат і каже, а це 74-й чи 47-й калаш? Я кажу, 74-й, а ти не, це, не був в армії, да? Військовий підготовку не проходив? Він каже, ні. Каже, та це і вийде, тому що це не те, ні інше, це, ну, АКСУ. Складний укорочений, так би мовити. Да, таке, ось воно що. Такі, і, ну, купа народу. До речі, ще одне питання тобі хотів задати. Я думаю, ти в курсі, там, ото за останні кілька місяців було кілька дуже неприємних випадків, якраз таких конфронтацій між поліцією і військовослужбовцями. От останнє, я не знаю, чув ти, от на вокзалі на днях, там, з прикордонником була історія. Ну, щось таке. От мені дуже цікаво, от як, які ти можеш дати поради, вибач за тупориле питання, і поведінці, і твоїм побратимам, і цивільним, і всім, як так, ну, тому що дійсно, от, наприклад, людина приїжджає прямо з передочку. Ну, м'яко кажучи, там зовсім інші навики поведінки потрібні. Так, ну, от як це все сумістити, щоб не було проблем? От дивись, я би не став в прямому ефірі давати поради моїм побратимам, тому що ці поради будуть, м'яко кажучи, з точки зору правової. Ага. Тому що... Я з великою повагою ставлюсь до працівників МВС, Міністерства внутрішніх справ. Я бачу, з якою, Олексій. Зокрема, Нацгвардії конкретно, так. Теж МВС, які воюють безпосередньо, навіть зараз підрозділи Нацгвардії на нашому секторі продовжують бої. Тобто я з ними перетинався, і знову ж таки Азов так само. Це Нацгвардія формально. Окремий загін, раніше спеціальне призначення Азов. От він же ж теж Нацгвардія, це там купа наших побратимів, до них у мене немає жодних претензій. Але коли, вибачте, коли стоять такі хлопчики з такою харізмою, знаєш, такою, от прям, що цей, що вікно тобі не пролазить, ми тебе зупиняють і цей, пробують тобі розповісти, що ти там швидкість перевищив, що ти щось таке ще. А, ну, а раптом ти перевищив швидкість. Цей, ото й ви собі. От перевищив ти швидкість. Перевищив. Ну, хочеш мені штрафи пиши, випиши. Ну, ти ж бачиш, що номера на машині взагалі за кордоні. Ти будеш їх шукати, серйозно, дядьку. Я що, порушив правила, там когось там, ну, там, ну, да, їду я там не 80, а 85. Ну, треба розуміти, що на війні всі їздять швидко. Не тому, що всі там загубилися правила, і тому, не тому, що там немає патрульної поліції, а тому, що там хто повільно їздить, той швидко помирає взагалі. Та і все, банальне правило. Ну, я ж то не перевищив на 50 км на годину, я ж не їду 150, а там 83 їду, чи 85, ну, добре, там перевищив. Ну, майте клепку в голові, попустися взагалі. Забирай в час, коли у нас в країні
деякі люди, не будемо тикати пальцями, керують цією країною, да, про яких не те, що по Дерев'янську було, а половина депутатів, що прийшли до цієї залі, прийшли сюди з тюрми, а по другій половині тюрма плаче. Да. От у нас зараз така сама ситуація взагалі. Просто потикай пальцем когось з них паличкою взагалі. Ти зрозумієш, скільки там гівна попливе. Так от, чому вони ними займати? Чому ти доколупався до моєї машини? Я тобі щось таке зробив. Я приїхав у відпустку, завтра поїду, все. Ти мене не побачиш більше, я тебе не побачу, забудь. Ні, але і велика несправедливість в тому, що забирають кого завгодно. Uh-huh. А цих от хлопців, таких от, їх реально можна було переполовинити і відправити в окоп, хай б вони хоча б ротаційним способом працювали, займалися якоюсь роботою. Вони ж їздять ніби, ні? Ну, може їздять взагалі, але крім спеціалізованих бригад Нацгвардії, які беруть участь, я там не зустрічаю їх. Якщо вони десь в якомусь Краматорську їздять, стоять там на блокпості, а їм потім записують, що вони учасники бойових дій, то я перепрошую, ну, яка це участь в бойових діях? Давайте тоді вже відрізняти. Участь у бойових діях і учасник війни, там, наприклад, зробити градацію. Оце не одне і те саме. Коли там учасник бойових діях я, то в мене там дві контузії, взагалі, блін, виходи з оточення всякі і так далі. В зелёнках, вибачте за мої... Так. Пані Герасим'юк, привіт! Нацрада! Я просто... Ти кажи, все, я фронтовик, не можна, все на, ну от і все. Куди сюди, їдь до мене, під Бахмут, я тебе розкажу. Пані Герасим'юк, ну що ж ви, да, сорі. Що зараз, пані Ольга Герасим'юк? Да, вона ж голова Нацради вже, що зараз, роки три вже. Вона ж просто, я чому ржу, вони ж там зараз грозяться прийняти якийсь кодекс, типу, етичної, там, що матюкатися не зя, там, то не зя, в ефірі. Гендерно, правильно треба казати. Це прям пам'ятаєш когось Толстоуху в часи Януковича, якісь там вводив, да? Норми поведінки, форми одягу для держслужбовців, щось таке. За дивним збігом обставин я в той прекрасний час працював дрібним, порівняно дрібним службовцем в одному з міністерств. Був такий період, коли одна людина попросила допомоги, я погодився. І от я умисно після тих кодексів Толстоухова ходив в футболці з Куртом Кобейном, якась така футболка, вони мають щось таке. І одним своїм виглядом понижував етичний вигляд держслужбовця. Я тоді взагалі ходив, такий, у мене хаєр був такий до ліктів, скроні вибриті, там, такий був. Я все одно не уявляю тебе, вибач, довгим волоссям, пане Олексію. Це прямо я з тобою, до речі, познайомився, коли у мене ще було довге волосся, якщо ти пам'ятаєш, дуже давно-давно. Моєї журналістської роботи. Стільки не живуть уже. Так точно, люди стільки не живуть. Хріновий жарт. А це ставить не будемо так жартувати. Слухай, ну повертаючись до цієї теми, щоб її вже закрити, мені просто дуже цікаво один момент. От, тому що дуже по-різному різні люди, коли приїжджають звідти з різних там ділянок фронту, дуже по-різному говорять. Тобто, ну от окей, от Київ, це ж, скажімо так, це щось середнє, напевно, да? Це не Львів умовний, де взагалі якби, ця війна відчувається тільки, коли щось прилітає, це буває, слава Богу, не так часто. Ну і не Краматорськ чи Харків, де кожен день із 300 mm-hmm. може прилетіти. От чи є відчуття, що люди дійсно забули про війну? От просто по твоїм відчуттям. Ну так, є. Mm-hmm. Якщо говорити серйозно, то велика частина ян згадують про війну лише коли там сирена починає вирішити. Ну, чесно, повітряна тривога, прямо зараз. Чи щось там, якісь вибухи десь там mm-hmm. чують. Відчуття таке є. Але, повторюсь, воно не полишає мене всюди, де я приїжджаю, в тому числі в якомусь абстрактному Краматорську, там, чи Константинівці, чи Дружківці, там, чи Слов'янську, де ми там катаємося. Mm-hmm. Тому різниця лише в тому, що до Краматорська долітає навіть ще там, ну, там РСЗО добиває, да, образно кажучи. А до Києва не добиває, але зате в Київ шахет летять, а туди ні. Ну, це ракети, все, що хочеш летять. От, загалом глобальна різниця така. Там ланцети, тут шахети, все. Але Київ, звісно, враховуючи, що бойових дій зараз немає, він абсолютно перелаштувався на мирні рейки. Я дивлюся просто, якісь концерти, якісь там ніжі, там фестивалі. Там. Я не заперечую, взагалі не заперечую. Суспільство повинно жити мирним життям, виховувати дітей, вирощувати покоління, яке, ну, зрештою, там буде розвивати цю країну в майбутньому і так далі. От. Але
Це за умови, якщо у нас все нормально на фронті. Якщо у нас налагоджена ротація підрозділів, якщо ми впевнено фронт тримаємо, ми там рухаємося, так? Якщо ми бачимо осяжні перспективи закінчення цієї війни, тоді суспільство може реально зіткнутися з полегшенням і сказати: дякую, хлопці, ви найважче вже пройшли, далі вже само собою роботи ще багато, але типу воно рухається і вже можна повертатися до мирного життя. На сьогодні нічого такого подібного не відбувається. Ситуація на фронті не припиняє бути гострою. Я не кажу, що вона загострюється, тому що вона така, ну, з дня повномасштабки, образно кажучи, вона загострилась до краю. Ну що, жовтня, я б сказав, загострилась, друже, чого ж? Ну, Русня зараз дуже активно лізе в наступ на всіх практично напрямках, але намагається. Те саме, ну, чи під Бахмутом було не те саме взагалі, чи не було там такої гостроти? Ні, було. Це, можливо, якісь зведення військових з фронту, тут Авдіївка, чого варта, якась різниця є. Але в нас, повір мені, от з моменту, як ми зайшли, десь ми зайшли, по-моєму, чи 7-го, чи 8 січня. Січня, січня, так, да. Під Бахмут. Основа бригади, бо хтось раніше, трохи, хтось пізніше. І з того часу у нас оцієї гостроти не зменшувалося ні разу. Тобто, ну, та трошки лінію ми відсунули лінію трошки далі від там Констахії, від Крайника, від Дружківки. І тому, скажімо, бувають дні, коли ти, наприклад, не чуєш артилерію. Сидиш, якщо робота штабна, ти сидиш, ну, в Констасі, наприклад, так, то ти не чуєш артилерії, але прильоти все одно бувають. От, але тоді, коли заїжджали, то було, ну, постійно, тому що фронт був ближче. Да? Гриміло, свистіло, летіло, падало. Там, ну, от, і сьогодні Київ, ну, живе своїм життям абсолютно. Війна. Про війну говорять лише блокпости. І ще якась кількість людей у формі. А от люди, от я це понятно, візуально це очевидно. Мені цікаво, знаєш, просто дуже часто кажуть, от люди забули, а може не забули, може просто, ну, окей, але вони сидять там в кав'ярні, але говорять про війну, чи ні? Чи от реально вони навіть уже ментально цю війну кудись відкинули? Для того, щоб зрозуміти, чи забули люди, чи не забули, досить просто-напросто подивити по статистику мобілізаційних наших підрозділів. І ми розуміємо, що від початку повномасштабки кількість постійно і невпинно зменшується. І це не лише тому, що всі люди, які хотіли вже давно на війну поїхали, та, образно кажучи, а й тому, що люди втрачають інтерес. Перебувати довгий час в напрузі – це дуже психологічно важко, і воно просто починає паяти, їде дах у тебе взагалі не тільки від там всяких контузій і всього іншого, а від того, що ти просто весь час сидиш в небезпеці. У тебе починає стиратися інстинкт самозбереження, він десь притуплюється або відключається, ну, тому що неможливо жити в машині, в якій сигналізація виє безперервно. Да. Тобто їй треба час від часу відключати. І, от, і ти інакше реагуєш на обставини. Постійна психологічна втома від того, що відбувається. Це я помічаю по людях, які завжди були дисциплінованими, я по них дивлюся іноді там, вони починають давати собі слабину якусь там. Да? Тобто, навіть уже ті люди, які ніколи в житті не пили, я от там бачу, що там, вони іноді можуть собі вже дозволити. Ну, я реально помічав таке. Да, якщо людина морально готова, то з нею працювати легко. Він з нею поговорив, але 2 роки мотивував трошечки, підтримав, показав свій приклад там, і так далі. Mm-hmm. Ну, зрештою, командири там, і заступники по МПЗ, морально-психологічному забезпеченню, вони, власне, таку роботу і виконують. Вони мають це робити. От, але я бачу, що всі втомлюються. І тут це просто неможливо працювати в такому режимі 24/7 роками. Тому що ми вже говоримо про те, що ми працюємо так роками. Роками, так. Да. І от якщо суспільство цього теж не зрозуміє, що нас треба підтримати, посилити, то буде якийсь момент, коли ми посипемося. Ну, тонка піксельна лінія ця почне прогинатися. Так, якщо... точно. Та і зараз ми бачимо Авдіївка, це той самий приклад, коли нічого не вказувало на проблеми, якісь там, які можуть бути, але от вони продавлюють. Та вказувало, ну, не говори, ну що, постійно кричать, там, опять скажуть, слышиш ти на своєму там проперженому дивані, що ти гавкаєш, просто, у нас гана маляр є. Вже продавлюють. Продавлюють, 100%, тому що у них є нові люди. І, слухай, я, от давай же, свіжий срач, не знаю, чи ти чув, опять на цю тему, чесно кажучи, він мені дуже не подобається, але все-таки спитаю, тому що, напевно, треба про це спитати, тому що чомусь саме твою бригаду згадували в цьому, тому треба згадати. Я думаю, ти зрозумів, про що йде мова. Моя колега, пані Ніна Соколова, я не знаю, нахрена покликали в ефір мадам Ірину Фаріон. Я, чесно, не буду висловлювати, окей, зараз свою точку зору з приводу неї. Приходьте до мене в Ютуб, я там все розкажу. Але, ну, тобто, вона заявила наступне, що, значить, якщо, там, причому це якраз по бригаду, значить, говорили, що, значить, якщо воїн на фронті говорить російською мовою, значить, він не українець, значить, він русський, і так далі, тому подібне, ля та паля. Як ти ставишся до подібних заяв? Ну, якщо йдеться про Ірину Фаріон, то да, ставитись всерйоз до її заяв я давно не можу, в силу того, що, ну,
Член КПСС? Да, вона сама членкиня, чи як це зараз називається? Да, членкиня. Членкиня взагалі. Чи то КПСС, чи комсомол, чи де там вона КПСС, була. КПСС, КПСС, може так даже КГБ. У нас колись з нею виникла дискусія, до речі, саме на цю тему конкретно. Десь у фейсбуках, і вона щось, ну, йшлося тоді про національні дружини, де багато хлопців, спортсменів. Ага. От. Багато російськомовних, що так. Там гріха таїть, хоча ця кількість постійно зменшується, да? Будемо відверті. От вона тоді сказала, що вони всі там російські наративи якісь там задвигають, що це все російський слід і так далі, і так далі. Mm-hmm. Ну, я, звісно, не витримав, написав їй про те, що не кожен українець той, хто ходить в вишиванці, і знову ж таки, не кожен той москаль, який це, який російською говорить. Хоча особисто я, за те, щоб всі переходили на українську. От. І вона тоді писали мені відповідь, що я внутрішньою гнилизною замінюю в якісь важливі сутності. І це вже мене так трохи вкурило, я не витримав і написав їй про те, що це, мабуть, тому, що ми не були в комсомолі. Ага. І наша дружба з нею більше не склалася чомусь. Дивно, ну. І в КГБ. Підкреслюю, я вважаю, що абсолютно розумним і вкрай необхідним є те, щоб всі перейшли на українську мову. Але через те, що людей так виховували, сім'ї у них були російськомовні, середовище у них було російськомовне, багато з них реально зараз говорить російською. Хтось, у кого свідомості вистачає і часу, та, він перевчається на українську, переходить на неї. Хтось, ще багато хто ще з них сопляки зовсім на фронт потрапили, хто 18 років, хто 19, хто ще буває там. От вони, їм ще в голові цього може не вкладатися, їх треба цього штовхати і перевиховувати. От вони вже сьогодні, ну, жертвують своїм майбутнім, своїм здоров'ям, своїм життям так. Заради України. Ми не можемо відмовити їм в праві називатися українцями тільки тому, що, на жаль, наше суспільство, їхня сім'я, зокрема, і їхнє оточення, зокрема, були російськомовними, від незалежних від них обставин. Да? От їм треба дати можливість, час і проявити якесь терпіння. А не срач розводити такі. Так точно. І знову ж таки, я маю купу друзів, які воюють, російськомовні взагалі і так далі, вони продовжують воювати. І що, в мене в підрозділі є дядько із Тамбова, він говорить українською дуже каліченою, але зі мною він виключно українською говорить. Ну, старається, так. Молодець. От, він ніколи не перевчиться, вже нормально говорити українською не буде. Бо все-таки він мого віку, приблизно йому за 40. Ну, російськомовна ще лепа, уже оце. Я не жартую, але так і є. Да. Але він воює, чесно виконує бойові задачі, пишається тим, що він в нашому підрозділі, що він воює за Україну. Угу. Що ти будеш йому говорити? Йому показати цю Фаріон, щоб він що на неї? Подивився, як на якусь, вибачте, ну, дурепу. Навіщо це? Як на провокатора. Як на провокатора, яка свідомо починає роздувати оце лайно в найбільш важкий момент для країни. Як завжди вона робить, до речі. Якби вона заснувала безкоштовні курси, поїхала по фронту для російськомовних бійців, зробила курси української мови і сама в них впряглася і їх тягнула, це була б робота по українізації. А те, що вона там, вибачте, мели своїм язиком щось в інтернетах, ну, вибачте, це... Це не мішки ворочати. Знаєш, собі Ірина Фаріон, яка переїжджає кудись підрозділ, читати українську мову. Там всі принципово на російську одразу перейдуть, які послухають. Вибачте. Багато і таких людей із свободівської закалки такої, такого гарту, які до неї ставляться дуже позитивно. І в мене купа друзів, які до неї ставляться. Але, ну, старя. Моя позиція саме така. Тобто ми всі, зрештою, навіть з міркувань самозбереження, маємо перейти на українську мову. Хочеш ти чи не хочеш, тому що... Коли до тебе хтось кричить російською, ти ніколи не знаєш, хто до тебе кричить, свій чи чужий. Так. А якщо він тобі кричить взагалі українською, то ти навіть по акценту почуєш, бреше він чи ні. Все. Добре, давай все-таки трошки і про музику, тому що так можна довго про це говорити. А справа в тому, що у пана Олекса мало того, що маленька відпустка заслужена, але в нього ще зовсім скоро буде концерт, який зараз пан Олекса і проанонсує. Так, от... Це, направду, друзі мені запропонували. Є такий в Києві гарнізон Military Pub, заклад ветеранами війни, інспірований і створений, так би мовити, в центрі на Хрещатику, адресу не пам'ятаю, Пасажик. Ну, коротше, легендарне місце, всі, хто треба, всі знають. Всі, хто треба, місце, наговорити, да. Можна. То от в п'ятницю, 10 числа, в 7 вечора, там у мене буде сольний виступ,
Це велика рідкість була і до цього широкомасштабного, да? Широкомасштабного. Бо я такий, я люблю трошки виступати, а більше з друзями. От. А зараз то це взагалі рідкість, бо я 2 роки не виступав ніде. От, а перед хлопцями зі своїми в списку? Так, у мене навіть гітари не було. Моя гітара то благополучно з будинком згоріла, бо я ж під Києвом жив. Туди в сторону Житомира 20 кілометрів. І коли почалась повномасштабка, приїхали наші освободителі на танках. Побачили, що на будинку у мене прапор великий. І спалили. Червоно-чорний. Спалили, навіть не пограбували. Ну, вони навіть пограбувати побоялися, тому що попитали, кажуть, а там якісь фашисти жили. Ну, вони кажуть, з танка вальнули, все згоріло. І гітара згоріла, на жаль, велосипед згорів. Ну, бачиш, доля тобі повернула велосипед, так. Я жартую. Тому за великим рахунком все, що на мені, все моє майно. І от, ну, гітару я нову вже купив, тому що не втримався. Гітара – це річ така важлива. От, але реально 1.5 року точно не грав. І геть зовсім забувся, як це робиться. Пане Олекса, мені здається, цей ефір – це прекрасне, чудове місце, щоб про це згадати. Бери гітару. Все, погнали. Та хоч скільки можна триндіть уже реально? Співай давай. Так, зараз щось таке. Ну, то ж на твій вибір, друже, що ти хочеш зіграти, заграти, звичайно. Якісь речі, які я рідко граю. Up to you? Так, тільки зручніше. Тільки проанонсуй, що саме ти будеш співати, щоб потім зручно було вирізати тобі ж, да? От у мене є така особливість, що я зазвичай вірші і пісні не називаю. Я не знаю, чому так взагалі. Мені комфортніше просто їх пам'ятати, як смисли якісь, наприклад. Та? І з назвами в мене буквально, ну, може... От «Добровольці Божої чати» виключно завдяки фільму вони отримали назву, бо у них назви не було. От я цю пісню теж зіграю, але почну з чогось іншого. Пісня явно просить, щоб її назвали «Вогонь запеклих не пече». Тобі так, ну, не здається? Її так і назвали на проєкті якомусь там записували ми її. То так її назвали, але
Я все одно і в голові якось інакше там фіксую. Як цікаво, образ. Це прям цікаво. Ну просто вогонь запеклих на печі, ну прям огонь назва, я тобі скажу. Ну згоден, згоден. Мені теж подобається, це рідкісний виняток, скажу чесно. Бо зазвичай я так не... Дуже хороша пісня, насправді. До речі, з приводу музики. От дуже цікаво, блін, ти правда сказав, що ти не співав весь цей час. Мені просто дуже цікаво, ну, твої побратими, вони ж знають, хто ти такі? Вони ж знають, що ти музикант і так далі. Так, точно. І що не просили, не підходили, не казали, ну, пане сержанте, може ви... Ні? Був момент, коли ми ще коли обороняли Київ, десь стояли на Лютіжі, і десь якась хата була така, в якій ми базувалися. То там була гітара, так. То я на ній ще там ночами в погребі грав, щоб чути було. Але з того часу, ну, рідко так випадало, щоб була така вже нагода. І лише восени, до речі, рік тому, коли ми були на полігоні, до нас заїжджав наш побратим Сергій Василюк, який теж благополучно воює. Як і належить, в цій студії рівно чоловікові, а ще й митцю, україноцентричному митцю. Так. Взагалі, він абсолютно правильно вчинив. Тобто він поїхав на війну. Бо, як казав один ще живий політик і націоналіст, що ти за поет, якщо ти ніде не воював? Якщо ти поет, то на якій війні ти воював? Ти що, Корчинський нібито сказав? Точно. Понятно. Так от, власне, так от Василюк приїжджав, і ми тоді, він там давав концерт, а потім вже ми десь там в наметі такий коло зробили, та й з ним по черзі щось там грали, ще записували, щось навіть транслювали в ефір. І з того часу обходились, на жаль, без цього. Лише ось 1 жовтня на Холодному Яру на фестивалі умисно купив гітару. Там ми виступали. Так, звісно, Холодний Яр, коли тепер нема Руфа, завжди буде якось дікуха сприйматися трошки. Так, точно. Є таке, ну менше з тим. До речі, ще одне питання, от прям, причому я навіть не очікував, що воно настільки буде срачі генеруючим. Власне, ну тобто, ми, чи правильно зробила ПЦУ, що перенесла, щоб ми тепер повернулися на нормальний календар, як весь нормальний світ, не з москалями? Звісно, правильно, но далі виникло питання з Покровою. Тобто, у нас же, в принципі, день створення УПА, він був прив'язаний до чого? До дня до Покрови, козацьких таборів, і все понятно. І виходить, що у нас тепер як? От коли для тебе все-таки буде День захисника вітчизни? 1-го чи 14-го? Для мене назавжди Покров – це 14 число, тому що це той день, який не просто прив'язаний до створення УПА, і День козацтва Покрова, там, і традиційно ми до нього звикли, День захисника на той день був. Це той день, коли націоналісти в нашому суспільстві виходили, давали зрозуміти суспільству, що воно а ми – ні. Що ми вас будемо будити, і те, що я казав Шевченко, добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Ми це робили маленькими силами. Ще в той прекрасний час, коли націоналістів збиралося жменька, там пару тисяч чоловік від сили, і від Басарабки йшли, а на зустріч йшли колони Петі Сімененка, Наташі Вітренка, і несли патріоти Сталіна і церковні хоругви взагалі. От. А їх охороняли орли Юрій Луценка, який тоді був міністром внутрішніх справ. Так от, орли Луценка тоді за його наказом пакували не оцих от фріків і блазнів проросійських, Симоненків та Вітренків, а нас, конкретно. Да? Марш УПА 2005 ніколи не забуду. Бійки, да. Бійки да. З мусорами і ліваками – це святе. Тобто ми цей день заслужили, що він лишився нам. Якщо церква бажає там, перенести будь-яку церковну дату, це правильно, дату, з точки зору всього. Окей. Але суспільство не обов'язково повинно йти повністю в фарватері церкви і її рішень. Окей. Ми можемо собі дозволити, окей, Зеленському і, там, і команді потрібно, щоб це свято від нас, від націоналістів, відв'язати. День захисника. Я, ти знаєш, думаю, що це не в Зеленському справа. Там же справа про календар, на який весь світ якби є, а москалі так і не перейшли, розумієш? Я впевнений, що так і є. Вони ж День захисника зробили разом з нашою Покровою, проводити ці всі марші почали організовувати. Для чого? Щоб ми потонули в масі взагалі спочатку. Коли це не спрацювало, на сьогодні Україна максимально націоналістична, яка тільки була, мабуть, в усій історії. Більш націоналістичної і агресивної України я не пам'ятаю, хоча я історію цікавлюсь. Так от, тепер вони зрозуміли, що це була хибна помилка, і тепер почали нас від свята відв'язувати, так би мовити. Ну, не принципово. Це ніяк не вплине на те, що 14 жовтня для мене це свято, і для сотень тисяч тих, хто в цьому русі від давніх часів, ще тоді, коли це не було мінстрімом, взагалі не було, мовити, да.
то всі будуть 14-14. Радикальні, як там, фашиствуючі молодчики. Курточки звинувачували колись нас з дружиною в тому, що вони якісь курточки питали, хто вам курточки купив. Так, я пам'ятаю. Одноманітні. Дивний був цирк. Так це який рік? Рік 18-й був, здається? Та щось дуже подібне до того, там, до 18-го, мабуть, так. Просто єдине, що скажу, я ж кажу, з одного боку, там оця статейка Саймона Шустера, яка нещодавно вийшла, воно, звісно, да, там багато чого там можна і корисно, але я ніколи не забуду, як ця істота, що вона писала про Азов. Я не забуду, коли ця істота писала про те, що в Україні громадянська війна. Я це все дуже добре пам'ятаю, в мене взагалі погано. Я тобі зараз розкажу класну історію, взагалі, класну історію, як мене і мого кота показували в американському конгресі. У мене такі історії, до речі, валом, які от, якщо поки не пояснив, в чому суть, люди будуть думати, що я або приколююсь, або пишу сценарій, типу, для фільму в Кустуріці якогось там, чи Тарантіно. Коротше, була колись така контора розслідування міжнародна, Беллінгкет. Так і зараз є. А, ну може є. Є. Христо Грозі, оця вся. Да, так вона є, да. Так точно. Якось одного разу вони написали великий-великий текст про розвиток праворадикальних рухів у світі, про те, що Україна стала меккою для праворадикалів, що Азовський рух, це прямо вже зовсім там туди от реально з'їжджають ці фашисти, вчать правильно взагалі там, не знаю, зігавати. Там, да, от, да. Реально така прокачка була. І велике-велике розслідування настільки, от воно безпонтове взагалі, такі порожнє-порожнє, знаєш, що просто, навіть у нас деякі розслідувачі з третього розряду роблять краще. Ну, неважливо. Так от вони це все ілюстрували. Був один норвезький доброволець, який був приїхав... Це ж Саймон Шустер писав це лейбл. Так, приїхав в Україну воювати, і поки його не влаштували кудись там в Азов, він жив за містом будинку, в якому тоді жив я, там у нас була велика територія, і він там якийсь час жив. І він виклав фоточку з того місця прекрасного у себе у Фейсбуці. На тій фоточці був, там я був взагалі, реально мій кіт був, і ми так отак от стояли, взагалі там... Ну, нормальні азовські привітання, як і зараз, всі половина армії так стоїть. Жодної зіги не було, кинуто взагалі на ту фотку. А ти теж фашистський ти сидів? Ну, у нас от від серця, ну, і до сонця, значить, там наступний жест має бути до сонця, але ми так вітаємося до серця. Тому, але сенс в тому, що фотка була цілком... Нейтральне, ми ще там після того якраз в бані вилізли, ще, грубо кажучи, я в капцях стою. Ну, реально такі фашисти. Може, у кота отак ще було? У капцях із котом взагалі стоїть. І от цю фотку в цьому розслідуванні Беллінгкета взагалі вони поставили. От, я так відкриваю його, кажу, так ось, Отька, ти бачиш, кажу, хто у нас тут? Головний фашист в Україні. Кіт. Кіт тому розслідуванні було написано, 17 тисяч фашистів ми з котом приготували, підготували під Києвом. 17 тисяч, взагалі, не менше. На чолі катафюрера. Кажу, Отька, один позивний був кота, кажу, Отька, пишаюсь тобою, братан, чесно, я б сам не справився. Так от, і в конгресі ці розслідування покрутили, і потім вже знову там носили до санкційного списку. А, і в Фейсбуці за одну букву зразу, навіть сторінку видаляли одразу, я теж пам'ятаю. Як я своїм Фейсбуком пережив це все діло? Я не знаю. Хоча в бані я перманентно, там вийшов. Відкинувся, знову сів. Ні, ну я просто певний час змушений виписати батальйон на букву А, тому що, ну, інакше... Ну, ми ж вийшли з цієї ситуації, тепер от, якщо ти побачиш... А-407. Ну, ще простіше взагалі. От у мене номер на машині, вийдеш, подивися. Ага. От він... На ньому явно написано Азов, але цифрами. Ну, і супер. 4308. Да. Багато хто використовує. Він приходить. Пане Олексе, я думаю, що треба ще щось, що ти заспівав, тому що після історії про кота-нациста, мені здається, вже все решта просто вже тьмяніє, блідніє, не має сенсу. Тільки спів, тільки спів. Я щось серйозніше таке зіграю взагалі. Вибач, друже, це може реально добровольців. Бо у мене історії з війни реально смішних і абсурдних, сюрреалістичних таких, просто валом. Я іноді, коли людям розповідаю, люди... Ну, вони думають, що я, як письменник, трошечки прикрашаю дійсність. А коли ти їм пояснюєш, що ні, кожне слово правда, вони дивуються, кажуть, як. Ось тобі ще одна прикольна історія про те, що Україна – країна можливостей, поки я почав співати. Значить, був такий у мене момент, коли, пам'ятаєш, було розведення військ в Золотому. 19-й рік. Да, от ми їхали туди в Золоте нашою командою. А, там де Зеленський, ну я ж не лох. Нас зупинили на блокпосту, почали перебивати нас по всіх базах, і з'ясувалося, що я перебуваю в розшуку за кримінальною статтею взагалі, 14-го року. Дякую Арсену Борисовичу і Петру Олексійовичу, будемо чесно. Так. І причому пояснити мені, що за стаття, так, ніхто не зміг. Але сказали, що стаття важка,
Тобто я в розшуку давно, і мене всі активно шукають, хоча, ну, ти ж там, як я ховався. Як слажно тебе знайти-то було, в конгресі показують. Я видав кілька книжок, дав 100 концертів, взагалі, блін, 50 інтерв'ю. Був пару разів на прийомах у заступників міністра внутрішніх справ, типу, по різних питаннях. Це нормально, шукали тебе. Дуже ховався, в общем. От, і, значить, от із цієї історії. Мене потримали, потім, зрештою, дали поговорити з слідаком, який... Так. Я кажу, так, в чому справа? Він каже, я не можу вам по телефону пояснити, треба, щоб ви до нас приїжджали, ми з вами спілкувалися. Я кажу, в якому я буду статусі? Він каже, ну, ніякого правового статусу у вас ще немає. Я кажу, як це немає? Ти прикол такий? Тобто ви мене просто на чай кличете взагалі, ну, що, друг чи що взагалі? Ну, там, тобто, або статус, або ну, лісом, всі лісом, всі в сад. Коротше, сказав я, послав їх і благополучно далі займався своїми справами. Мене ще пару разів так зупиняли, відпускали. І тут минулого літа. Я, значить, приїжджаю після бойових в Київ десь, маю, і думаю, загубив права, треба відновити права. Так. Як належить законослухняній людині, їду в МРЕО так. В Києві, отримую талончик в цьому чергу, так. Чекаю своєї черги, заповнюю документи. От. Тут, значить, заходить патруль на броні, з автоматами до мене, показують мені роздруківку з бази контролю. Розшук. Розшук. Кажуть, ви знаєте, що це таке? Я кажу, я знаю, що це таке, це база контуру взагалі. Ага. А типу, ви знаєте, що ви в цій базі в розшуку? Кажу, і це я знаю. Кажу, але ну, я не знаю чому. Ну, такий парадокс. Вони кажуть, як? Кажу, дивіться, кажу, дивіться, що зараз буде. От у вас там номер написаний, Печерський відділок там, поліції. Ага. От ви дзвоните туди, знаходите слідака, який мене подавав розшук. Кажете, що ви мене затримали. Він спитає, чи я готовий про себе свідчити, я відмовлюся, і він скаже мене відпустити. Вони такі стоять, вони такі шаблони, значить, такий звук шаблонів, які розлітають на клапті. Вони такі стоять, такі раз набирають, знаходять цього слідака. Це так і відбувається? Він каже, типу, о, каже, а де ж ви його затримали? Він каже, та він сам прийшов. Він каже, і що, каже, він свідчення давати буде? Він каже, ні. Так відпускайте. Тобто ти досі так і не знаєш, в чому прикол? Ні, я вже знаю. І вони такі кладуть телефон, і от в їхніх очах читається, ну, не сходяться деякі нюанси. По-перше, якщо людина... Людину навіть затримати за важкий злочин неможливо, то ця людина, очевидно, має ну, якийсь такий дах нереальний, таку кришу, прям, ну що прям взагалі просто. Але з іншого боку, якщо людина з такою кришою, то чого це вона сама їздить права, получати в чергах стоїть? Хороше питання. Більше того, та навіщо її права? У неї така стаття, що її порушення права дорожнього руху до сраки. Ой, Боже. Друже, співай, бо не встигне. Так, і саме цікаве, що в кінці того ж дня я отримав права, таки мене відпустили, дали права, і я отримав орден за мужність. Країна можливостей. Пісня, яка дала назву одноіменному фільму «Добровольці Божої Чети». Пісня була написана ще до війни, в 12-му році. Співають «Янголи з гори, і все висить на волосині, і заступають небо синє, червоно, чорні прапори». Третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати Боже збав. Усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти. Цієї Божої чоти. Сьогодні впишуться за нас у цій шаленій колотанечі за горі смертників лелечі. І Котляревський, і Тарас, нехай йдуть під три чорти, ті, хто відсидяться у скоїці. А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти. Thank you.
Ну, блискуча пісня, я ще раз кажу, от реально, вона мені вже років, скільки я її почув перше, в 2014 році, і ще тоді дуже сподобалось. Дякую тобі дуже, друже, що ти знайшов час. Успіху тобі і твоїм побратимам, щоб ви всі були живі, здорові, це головне, і завжди з честю виконували всі ваші поставлені завдання. Тому що ви, ну, напевно, я дуже сподіваюся, що колись, може, коли українська армія дійсно почне по-справжньому змінюватись, то, напевно, третя штурмова весь Азовський рух, це буде одне з того, навколо чого ця армія по-справжньому буде формуватися. Ну, наприклад, офіцерський склад, так точно, я би прям так сильно формував. Олексій Бик, воїн 3-го ШБР, Барт, приходьте в середу на його концерт в Києві в гарнізон ПАП. До зустрічі. Слава Україні, друзі. Героям слава.